Знову на передову бійці 8-го окремого полку спецпризначення вирушили на схід міняти своїх товаришів по зброї. Всього хмельницьких спецпризначенців у зоні АТО близько 400. Чергові проводи у небезпечну подорож бачили і наші журналісти. Вщент заповнений автобус поспішає відправитися у рейс. Пасажири – військові у камуфляжах, а кінцева зупинка – на пекельній передовій. Бійці на окуповану територію їдуть не вперше. Кажуть, там, де гремлять вибухи, особливо відчувається підтримка волонтерів. Необхідними речами підсобляє і рідна військова частина. Особливо теплі обуви. Многим не вистачає. Теплі речі. Ну, в основному волонтери. Ну, і часть немного дають. Всього понемногу, як говориться. Валентин тільки повернувся зі сходу, а вже проводжає туди сина. Каже, хлопці на фронті тримаються мужньо та професійно. Ми приїхали тільки сьогодні ночі з зони АТО, надавали гуманітарну допомогу військовій частині нашій, окремому 8-му полку спеціального призначення. Ну і провожаю сьогодні сина туди ж. Військовослужбовець дивується сміливості добровольців, які привозять ліки та одяг навіть на лінію вогню. У гарячі точки до вояків курсують і артисти. Допомагає волонтерська організація, ми допомагаємо. Стараємося, щоб наші хлопці були не голодні, тепло вдіти. Ну, в них не було проблем по забезпеченню битовому. А так, настрій нормальний. Виїжджаємо з концертними програмами. Командир полку Олег Нечаєв каже, ротації у військовій частині відбуваються кожні 2 місяці. Наші спецпризначенці на фронті завоювали прізвисько мисливці за сепаратистами. Адже перші захопили у ворогів повітряну зенітну ракетну установку у запеклому бою. Ми проводимо чергову ротацію особового складу в зону АТО. Тільки що хлопці поїхали виконувати завдання в Луганській та Донецькій областях. Ротація у нас проводиться кожні 2 місяці, тобто термін перебування в зоні АТО, намагаємося, щоб у нас не перевищував більше, ніж 2 місяці. Показати сповна свої вміння на фронті бійців стримує застаріла матеріально-технічна база. Бракує захисникам засобів розвідки та зв'язку, а ще теплого взуття. Проте зношений автопарк бойових одиниць днями поповниться 3 новими вантажівками. На цьому тижні ми будемо отримувати 3 нових автомобіля КРАЗ. Нашого українського виробництва. Це, до речі, перша поставка вітчизняної зброї до нашої частини. Отримали снайперські гвинтівки нового зразку, отримали нічні прилади спостереження. Відправити вояків повітряним шляхом заважає погана погода, тож їдуть в зону бойових дій подарованим автобусом. Велика відстань до району виконання завдань. Погодні умови не дозволяють нам виконувати повітряні рейси, тому будемо перевозити особовий склад на автобусі. Цей автобус нам підарували наші друзі, наші частини. Це фірма «Агробізнес» в главі з Олегом Михайловичем Сабуцьким. Ці герої вирушають в зону АТО з відчуттям патріотизму та своєї значущості. Саме бійці 8-го полку двічі на державному рівні відзначали орденом Героя України.